Sommes le 11 août 2012, témoin 1520. Nous sommes à Ambarava, district de Nikolaevo, région d'Odessa, et on est en Ukraine. И в каком году вы родились? 26-го года. А где, где вы родились? Я в Хмельницком районе родилась. И скажите, пожалуйста, это город Хмельник в Винницкой области? В Винницкой области, и это район там, и там самые наибольшие их выбили евреев. Там 8 тысяч убили их евреев. И там ямы, я могла бы сегодня показать, где самая первая яма. А, то вот. Скажите, пожалуйста, вы там именно в самом городе Хмельник родились? Не, не в Хмельнику, а село Лисогірка. Лисогірка. Так. Шевченкова пошта наш. И село Лисогірка было в Хмельницком районе? Да. А скажите, а чем ваши родители занимались до войны? Мои родители до войны в колхозе робили. А все робили в колхозе. А одна я до войны с татом, вот тата поставили в колхозном лесу начальником. И коло колхозного державный был, державный, знаете, лес. То отдельно колхозный на колхозном поле, а то и на... Бо я даже знаю, как у нас... А потом колхоз был. А по 29-го году, 28-го засновался колхоз. А скажите, пожалуйста, до войны евреев у вас жили в селе? Одна сурка, а как их фамилия, она держала... цю корчму. А знаете, что за корчма? Нет. Як буфет теперь. Но там так пиячили, что той город до цієї пори, так и кажут, еврейский город, до цієї пори, через ставок від нас, тако на горку, як йти в Шевченку, то ми там, я все знаю, де, то там корчма ця стояла, и там люди... Хазії, які лучші були, багатші хазії, то пиячили, навіть жінок своїх пропивали, так пиячили в ті кожні. Ну та єврейка вийшла, сурка, від нас у Хмельник перейшла. Бо у Хмельнику їх дуже багато було. Тож тільки це Хмельницьких вибили 8 тисяч. А що таке корчма? А корчма – це як буфет. Чи як це воно називається? А що там роблять? А п'ють. Ага. Там усе було. Як бар був, да? Бар. Оце бар був. І що, багато мужчин туди ходило? Туди і... мужчини і жінок туди і не пускали, щоб вони ходили туди, ті жінки. Як клуб такий мужський? Ні, не клуб, а просто... бар, де можна було випити? Де випити, там поговорити, в карти програти що-небудь. Вот такого. А в карты там за деньги играли? Не, не за деньги, а просто такого выпивали. Ты играли себе в карты. А что мали робити хазяї? Як уже все поробив, та й помолотив. Не волнуйтесь, бабушка. А скажите, а помните первый день войны, вот как это было? Та чого ж не помню. Я була в Тарутинському районі на первый день войны. В Тарутинському. Нас... з Хмельника, там з нашого села, переслали в Одеську область, сюди, в Тарутинський район, село Березіно. То ми якраз на першого цього, ну, 40-й год, а це вже 41-й, 41-го году, якраз вже були в Басарабії, там, у Тарутинському районі. Так. А потім? Ви вернулись в Хмельник? Ми вернулись, нас вигнали звідти, пограничники вигнали, сказали, що забирайте звідси з Басарабії.
Це Тарусинського району з Березіна, бо тут німці свою землю забирають. А ми там 6 місяців всього-навсього прожили. А завезли туди і корови, і що було в хаті, все ж туди завезли. А нічого не взяли, отак, як я це йду, оцього часу я сижу, так ми в цьому йшли. Голий, босий. І ми 1 місяць і 20 днів йшли з Тарутинського району до Вінниці, додому. А в нас села вже не було там, в Лисогірці. Вже село розібрали, хати покупляли, дерева трохи порізали, на сильне дерева. Нас, то ми з ліса дров на ломак наносили, та ну, стіни то стояли, ніхто ще не забрав, а верхи познімали. Кого був соломою покритий дом, а в кого жестію, а в кого черепицею тою короткою, кого як хати були. І коли ви ту хату от достроїли, то німці вже були в Лисогірці? Вже були німці, бо вже ж війна була. Ми ще з війною йшли. Ми отут є десь в Одеській області, село Груша, то ми 11 суток сиділи у розваленій хаті, бо бой був 11 суток. Ми так мучилися, прямо мучилися, і біда була нам. І ми звідти як вибрались, ну там дуже голова колхозу добрий в тому селі був. Зарізав порося таке мале, таке. Заберіть половину ви, а половину тим, бо нас було там 12 хазіїв у тому селі. Ти усім по куску дав того поросяті. Це такий голова колхозу був у тому селі. Село Груша. Я і село знаю, і навіть знаю в Одеській області, де воно. Так. А коли ви повернулись в Лисогірку, так... Там уже що було? Німецька комендантура? Да, вже все. Бо я тільки приїхала, прийшли ми сюди, ще йшли пішака додому, то їхав комендант на мотоциклі. Ні, він машиною їхав, а за ним стражники їхали у наше село. А ми йшли додому пішки. А моя сестричка була дуже в красивому платку зав'язана старша. А він щось сказав гуд-гуд і з голови чуть з голови не зірвав на мотоциклі їхав. Платок так зняв з неї з голови. То вона так плакала за тим платком, що вив'язалася, бо вже в своє село йшла та й зав'язалася. А як вашу сестру звали? Фрося. И когда вы пришли, а там уже староста был уже, которого немцы поставили, украинцы? А староста был мой дед, мамин батько, это та хозяйка, где она приходит. Мой дед, рідний дед был, Кацюк Ларион. А его немцы староста поставили, вашу дедушку? Да, сразу село поставило, скільки вернулось, хто раніше вернувся, хто пізніше, а хто і чужий там зайшов у хату. А поліцаї теж вже назначили тоді? А поліцаї вже були, а поліцаї такі, татові друзі дуже хороші, взагалі вони нас вважали, любили, але... Поліцаєм син став, а він такий був рослий, той син їхній. Він щось мало в армії служив, бо... А їхали в Хмельник продавати? Тоді? Ні, ми не їхали, ми пішки йшли, нам 12 кілометрів було. Так, ви брали це дерево? Ну, дерево в своєму лісі. Так, да, і йшли в Хмельник, щоб його там продавати? Так, да, продати. Там ми йдемо продавати, і тато до... зо мною йшли, бо вони більшість проходили. Вони хоч і в лісі робили, але вони поможуть нам занести у Хмельник, там продавати. Євреї купляли в нас дрова. Так. Вони... Як ви прийшли то в Хмельник, і що там ми виділи? Ми ще не дійшли до Хмельника. Йдемо, а чуємо такий крик. Тато казав, що це таке, такий крик. Бо ще ми лісом йшли.
Ми через ліс, та ближче, нам було 8 кілометрів через ліс йти, бо дорогою то 12, а через ліс 8 кілометрів, та й ближче, все ж таки. І ми виходимо тільки з лісу, а дивимось, Боже, і цих поліцаїв такого багато, а людей, Боже, мир, мир людей. І вони почали стріляти. Ну, нас поставили так недалеко, поставили людей, а людей теж зігнали, посторонніх людей. Хто дійшов, то забрали і дивись, дивись. То дітей малих до коліна ламали. Отакі дітки, отакі завбіжки, то до коліна вдарив і в яму кинув, а воно живеньке. Бабушка, скажите, когда вы туда пришли, так это была поляна около леса? Да, около леса, просто около самого Хмельницкой земли. Это Хмельницкая уже земля занимала. И что там было? Там уже большая яма была вырыта? Вырыта яма, трактором вырыта. Там трактор тоже стоял? Уже стоял, вот такой здоровый якийсь трактор. Это такая длинная была яма? Длинная, длинная. Их, ну, а сколько примерно? 10 метров, 20 метров? Наверное, 10. Да. А глубокая уже была она? Да, глубокая яма. То там можно было стоять в той яме или еще глубже было? Как рост человека? Рост человека. А широкая она была там? Широкая, такая, как это, звідси-то до цей стены такая широкая. И ті ями, ну, сколько трактор займав? А. Так вони на таку яму. И когда вы пришли, евреи уже там стояли, уже ждали? Стояли, так кричали, плакали. Знаете, по-еврейски вони собі плакали. Вой-вой-вой-вой-вой кричали. То не можна було даже дойти вже туди. Ми вже хотіли вернутися, але німець хотів стріляти на нас. Та й ми вже мусили йти. Дійшли, там наші, не наші люди, а з другого села, з третього. Ты уже стоял, ты... Вас всех поставили в одну кучку, чтобы вы смотрели? Такого, да, один раз поставили, чтобы... И вас охраняли тоже, чтобы вы не уходили? Да. А кто вас охранял, немцы или полицаи? Полицаи, наверное. Ну, по-немецки было, когда-то я знаю, что... А то немцы, которые там ходили, они в как... у них была униформа? Они в униформе не, были? Не, все были в форме. А в какого цвета? То зеленое или черное? Були чорні, то стріляли на тих людей, а у зелені так ходили. А ті, які чорні були, вони в фуражках теж були? Или так, головних уборів? У фуражках були. Наче у фуражках, бо я на голову не дивилась, я тільки дивилась, як вони бідні рухались отам в ями, як попадали, бо ми ж недалеко нас ставили, щоб ми бачили ті ями. Де вони кидають їх. А скажіть, а то ті німці, от, ви пам'ятаєте, у них на фуражках було щось, як череп, щось таке, або символ такий на фуражках? На фуражках щось було, але ми не придивлялися. Бо, знаєте, я ще молода була, чи мала, та не дуже дивилася. И скажите, а как это происходило? Вы вот говорите, значит, евреи ждали там группы, кучка такая их тоже стояла, да? Их дуже багато стояло. А сколько их там? 50, 100? Наверное, більше. Еще больше? Більше, бо багато, багато. И всех, а ті окружили їх в зелених формах. В зелених формах. А ті відгонили до ями поближе. Кто их подгонял? А ці йде в чорну. І розстрілювали ці. А скажите, а как они их подгоняли? По одному или их вот так около ямы? Так, цілий рад. Заняли і що пішли. І стріляли, і стріляли, і стріляли. А они должны были становиться около ями? Вот да, так? Да, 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 да. Коло ями всі в рад стояли. А сколько их становилось около ями? 5, 10, 15 человек? Да, там 15, там їх багато. Там вдоль ями вот так? Там їх живі падали. З того переляку то живі, мабуть, падали. Бо чого так яма закидали,
І вже на третій день ми опять туди дрова несли. І ще ворухалось, земля ворухалась, і кров, як звідти гулькнула, то бігла на балку. А скажіть, а вони лицом к ямі стояли, або лицом к тим, хто стріляли на них? Ні, лицом на них, де вони стріляли. Вони... Спиною к ямі? Так, да, спиною стояли, бо я тако заглянула, ти заховалась за тато. А те, которые стреляли, их сколько там было? 5 человек, 10 человек? Не, больше. Больше их было. Они же не пускали, чтобы нигде не отвернулся никто. Их, наверное, больше было. И когда они стреляли, это был такой одиночный огонь или как из автомата такой звук был? У них оружие что-то такие коротенькие были, эти оружия. Вот так его, наверное. Тільки, ну, тут круг такий був. О. А пам'ятаєте звук який був? Так одиночний були ви чи в очереді ось так? Трррр, все время стріляли. Не стріляли по одному, а так разом. Їх як поставили і ті падали, і падали туди, і падали. А я все так за тата ховалася і ховалася. А когда они стреляли, они куда попадали? Вот в грудь или в голову? Или... Наверное, большинство в груди. Большинство в груди. Бо щось вони, кров не зразу вискакувала на, отак на груді, на плечах, як вони той, на грудях. Отут тако. А откуда ви стояли? Ви видели євреїв спереди или ви їх спини видели? Ні, ми... Нас поставили в цьому вуглу людей багато, і в тому вуглу, а їх посередині, і їх загонили по радом, скільки там їх загонили, не знаю скільки, чи по 20, чи по 30, по скільки. І вони я над ямою тако стояли всі, ну плакали всі. Позгиналися, плакали. І то й жінки були, і мужчини? І жінки, і мужчини. Ой, багато було. А скажіть, а вони вже були роздіти, чи вони повинні були роздіватися перед тим, як їх розстрілювали? Чи вони одіти були, коли стояли перед вони ямою? Вони ще, хто вдіти, а вже роздіти. Вони вже вперед розділися. Ми прийшли, то вони вже роздіти, напевно, були. Бо... А вони були роздіти до гола чи до білля? Ні, до білля. А видно було где-то куча твоєї одежди куди? Було видно, воно так порозкидано, коло тої ями недалеко розкидана та одежа була. Ой. А хтось там уже ходив, щось іскав, може, деньги, вещи, то поліцай чи німці, що там іскали? Ніхто нічого не шукав. Ніхто. Ніхто не шукав. Бо там... От з того місця, де ви бачили, значить, ви бачили теж, як ще ті євреї в ямі ще були, да? І двигались ще, то теж було видно. Так, бо вони ж їх обкружили, то вони ж нікуди не пішли. Обкружені вони були. А було таке, що ще хтось з німців підходив к ямі, і ті, хто ще були живі, він пістолетом ще стріляв на тих, хто ранені були? Вони всі, ні, туди до ями вже не підходили стріляти. Як побили, як перестріляли, зразу вони щось крикнули до того трактора, до того тракториста, ну повно набили, ну повно набили. Ми і те загортали, ну нас вже пустили, як ми вже, як вони почали загортати, то нас вже пустили, бо ми з дровами так пішли з татом у Хмельник, а було ще кілометрів 5 Хмельник. Самий Хмельник занести на базар дрова. То ми принесли, і там тати вдруг вийшов та й каже, Міша, як там, що там случилося? А тата мовчало, дуже жалко малих, що до куні нам били, вбивали. Ну, старе, може, щось зробило, може, шкоду яку робило. А те мале, що воно винувати було?
А вот объясните, а как это немцы их вот так убивали, этих детей, или это полицаи вот детей? То, вот нам черные силы дали. Вот а и как это было, что они просто брали вот так детей и об колено? Да, до колена ударил спиною, и все. Или как? Да, позвоночник, и кинул туда в яму. Вот это мы бачили. И сколько он детей вот так, сколько, это один был немец, который так делал, или несколько? Нет, там он, там, они, их же много стоял, а на каждого не дивишься, а такого глянешь, чуть. Бо дуже близько, а з цього автомата строчить ти ухах, закриваєш ухо. А это они одновременно делали, и детей убивали, и взрослых, или сначала детей вот так убили, как вы говорите? Хто був? Вони ж коло себе діти держали, оці євреї. Вони ж до собою тягнули і так їх вбивали. Був якийсь немець, який там на місці давав команду, огонь. Його отака хурашка на голові, якийсь орел чи що там на хурашки був. Ой, такі бруки на йому були офіцерські. І він ходив тако шпагою у сапоги бив. А шпага, знаєте, така, чи вона резина та палка, чи вона желізна, то він собі стукав по ногах. І його не було автомата, тільки ці пістолети були. І що він діяв? А він собі ходив, наблюдав. Там їх 3 чи 4 було, наблюдали. Ось таке. А скажіть, а хтось давав якусь команду, коли стріляти, коли їх ставили, і хтось говорив огонь, або щось кричав? Нічого не кричали ніхто. Може і кричали, то я не чула, бо перелякана була. Може і кричав, що стріляй. А що поліцаї робили, якщо немці? Ну, немцы, значит, стреляли, немцы подгоняли, окружили. Немцы, а полицаи что делали? Полицаи теж стреляли, а немцы только подводили их сюда, поближе. А у полицаев были автоматы? Да. Это не немцы стреляли? Да, то не немцы. Может, там и немцы были, бо по-немецки балакали. А как полицаи были одеты? У них тоже униформы были или только повязки? У них так польские были. Немці були в зеленому, а ті були в чорнішому. Одежа так само пошита і все, і хворашки такі. У поліцаїв? У поліцаїв, тільки на що тиміща одежа, тих красива така. А от той, який з хворашкою, з шпагою, він в зеленому був чи в чорному? Ні, не зелена сильна і не чорна, а така. Зелена тільки, ну, ясніща, і дуже оліхве велике у нього було. І він в таких сапогах був узутий, що дуже до ноги, ті сапоги блискучі. І він тою шпагою хлопав по ногах себе. То це я добре запомнила. А там теж машини якісь стояли німецькі? А машини стояли далі, геть далі. І там 2 аж цих було, стояли, дежурили ті машини. Легкові машини були. А грузовики теж були? Не було. Не було грузовиків, тільки ці легкові. Легкові з цими бортами, що можна було сісти там. Багато. І відкриті, так? Да? Відкриті, так. Да. Ці машини. А машини якого цвіту були? От за машини, мені кажеться, що всі зелені були. А на них було щось нарисовано? Нарисовані оці, як вони, тетя така здорова. Орел теж? Да, орел. Оце таке. І як довго це продовжалось? Полчаса, час, 2 часа? Наверно, більше, як до 2 часов, бо ми так настоялись довго, що були б вже і вернулися додому, продали б. Але вже не треба
мене продавали, а тому другу і татовому занесли, а він дав нам на хліб, на карасин. А скажіть, а когда это, когда вы видели расстрел, это было утром или днем, вечером? Це рано було. Рано, зранку. Десь часов 9-10 час, наверно. Оце таке время було. І це було літом чи зимою? Літом, літом ми були, несли дрова. Так, вже не літо, а осінь, що вже листя почало падати. Отаке. Но это было осень еще после начала войны, первая осень, 41-го. Да, это первая осень была. А скажите, когда вы вот, значит, этот трактор, а это был трактор такой советский, да, который этот загортал? Нет, он, наверное, не советский. У нас таких тракторов не было, потому что он такой, как танк. Что-то таким фокусом трактор. А почему как танк? Что в нем такого было? Ну, что-то такое... Козырок в его якийсь такий був, як танк. И он тоже зеленого цвета был? Да, зеленого. А на нем были, было тоже что-то нарисовано, вот как ну, на легковых? Ну, я же вам сказал, что орли, орли, и, да. Так что то не наш был бульдозер? То, наверное, не наш. А когда вы потом пошли, вот ваш отец то дал другу дерево, ваш отец что-то вам говорил, он объяснил, что произошло? Нет. Тато мені нічого не говорив, він як занімів. Я все питалася, за що це вони їх вбивали. А тато геть мовчав, навіть і не піснув до мене. Тільки казав, що давай бістріше, давай бістріше. То я йшла. Бо люди, які крепше пішли вперед, а я ж помало йду. То й тато зо мною вже йшов помало. А потім, коли ви повернулися, три дні спустя, коли ви сказали, що там... Земля двигалась. А там еще были вот та одежда, еще валялось что-то, или все уже было воно убрано? Воно спалене уже було. Вже спалене. Бо десь не було його тієї одежи. Десь не десь лахманинка маленька валялась. Да, що було видно, що був огонь какой-то там? Вогню не було. Де вони його одівали? Може, і в яму туди загортав з тим землею. Воно ж на землю вони роздівалися. Тут на горні на земля, і вони на землю. А де їх розстріляли, от ця поляна там? Вона як-то називається? Или ти... Ну, Хмельницька земля. Бо там тако до Хмельника рівно, долина велика-велика, і Хмельник на рівноті. А ліс трошки вищий. А той ліс був у війну замінірований. Там тільки снаряди кинули в той ліс наш, де ми йшли, що сосни всі були такі, як це мої пальці збиті, зрубані, як позрізав верхи в них. Скажіть, бабушка, а в кінці війни приїжджала якась комісія совєтська, яка розслідувала, що там відбувалося? Після війни я вам точно не скажу, бо я приїхала. Прийшли ми пішки сюди, то ми носили дрова, ми нігде не ходили. Не ходили, тільки оце в ліс пішли, украли ту ломаку, стропило на хату і несли. Вдвох-трьох несемо. Ну, хтось приходив до вашому отцю, коли совєти вже прийшли, розпрашував, що з євреями там відбувалося, то, що він бачив? Ні, видел. Вони тихенько говорили. Вони не говорили. Голос. Он никому не рассказывал о том, что он видел? Ой, Боже, я партизанів доглядала, то його носила партизанам їхці, нашим, советським. Вже. Війна вже була, бо вони спалили село і коменданта вбили. А німці це так сильно воно, хотіли Хмельницький цей ліс зжечь. Не ж, а замінірували, де сосна, де сама сосна. А сюди ближче до нас, де береза, граб вже таке, то там не було замінірувані. Там дуже кусти ліщини, лісові горіхи. Знаєте лісові горіхи? О, то ліщина дуже велика була. Там добре поле, де ліс. О, то там партизани були.
А мы пасли корови уже, уже я в этом месяце, в сентябре месяце пришли звите с Басарабии. А ваш дедушка, он был старостой, его после войны ссылали в Сибирь, то, что он был старостой во время войны? Не, никуда. И не раскуркуливали его. Он самый первый в колхоз пішов. Он самый первый кругом сделал, чтобы колхоз, чтобы делали, чтобы все разом. И на собрания звал. А скажите, так, а во время войны он с партизанами как-то работал, да? Он помогал им, когда он был во время старости? До старости самый первый партизаны заходил. Все время. Але никто не знал и не бачил. Так что он с партизанами работал, немцы этого не знали? Не знали. Бабушка, большое вам спасибо. Это очень важно, то, что вы мне рассказали. Вот. Последний у меня такой вопрос. Вы согласны с тем, вот то, что вы нам рассказали сейчас, что это будет передано в архив, и историки, и студенты? Будет работать над этим. Да? Да. Бабушка, расскажите нам, вот как вы солдатов в поезде спасли. Мы там жили, в том селе в Березине, Тарутинского района, село Березино. Та и у людей корови были, и у нас корова была. Ты уже поробили на степу, бо там нема зими. Там сьогодні впав сніг, завтра вже до дня й розстав. Та й така зима. А кукуруза була. Нашому колхозу віддали на кожний двір по 20 гектар цього кукурузи вбрати. Там совєтські ці солдати сіяли кукурузу. Так. І дуже кукуруза була, урожай уродив. Сімочка вони вбрали, а кукуруза була не вбрана, і ми мусили там вбирати. Вбирали, той степ вбрали, і я пішла вже. Вони перевозили кукурузу, а я пішла корови пасти. Бо що ж буду? Дівчук великий, а роботи нема в колхозі такої. Як буде, то дадуть, а я так вже пішла. Корови пасти людські і свою. Ти вигнали, а дядько був лисий, старий-старий з нами, мій сусід. Ти каже до мене, дочку, послухай, чи цей поїзд йде. А я побігла, вилізла на ту дорогу, бо де пасемо, то нижче, а ця железна дорога високо. І я вилізла туди і лягла таким вухом. Та й кажу, дядько, дідусько, кажу, їди, то біжи бігом. Ти бачила куди? А яка убачила? Я бачила, що там два мужики ходило, щось розкручували двох. І я ж туди бігла, а далеко, я сильно добре бачила. Він то не бачив, а він чув, що він тарабанив тим, крутив, розкрутював рейси, витягувати от його. І він вони чотири штуки витягнули. І там було так, звідси, далі, як в Чехи. Поїзд приостанавливав, бо світ засвітився у поїзді. І засвистав поїзд, що він вже стає. І от та, як вона, дрезина чи як, що ремонтує попереду поїзда. І та дрезина вискочила, відчепилася звідти від поїзда, бо вона попереду поїзда їхала, йшла. І він мене підхватив. І ми їхали вже назад, бо я далеченько пробігла, так як до мастерської, як не далі, ще попереду цієї, щоб раніше встановити. Як встановили, Боже, як ті солдати
поприходили, повилазили з того, ну, дехто поскакували. Той так плаче, той плаче так, той розказує. А хто це вам показав, а хто це розказав. А я тоді й кажу до них. Я бачила, що самоліт малий такий. Ну, такий, як це, звідти і такий коротенький, зелений і однокрильний такий. І так низько летів. Летів і сів за горою. А що ж, железна дорога у нас, то вище, де ми пасемо, то берег називався, а це ж железна дорога. І рівно, як глаз, як на столі так рівненько. І я бачила, що він там, ну я ж не в курсі діла, що там хтось міг злізти та й роз... А дід той спрактикував теж, мені сказав старенький. Сказав, біжи, дочко, скільки можеш і махай. Махай, не так махай донизу, а тако махай, щоб не їхали. Щоб не їхали. І я добігла туди, вже геть за цю розваляну. І він тоді остановив, а ця дрезина приїхала і питає, що таке. А я їй розказую, сідаю, він бере і садовить мене коло себе. І я розказую, що самоліт був маленький і поїхав у Тарутину туди, балкою. І тако поміж дерева летів. А бабушка, скажіть, коли ви потім повернулись, так вам, вам якусь премію дали, чи як медаль якусь за те, що ви спасли? Мені дав він бумагу таку написану, геть така крепка бумага, ну з такого велика. Бо не такий простий давав мені, а офіцер, бо тут три зв'язочки в його на плечах було. О, такі старіші, ті молоденькі такі були, їхали. Нема. Мене з сусіднього села Березіна та були пограничники. І забрав пограничник, бо нас вигонили, і вже на третій день нас вигонили, щоб ми їхали додому. Бо це ж війна. Нас перша бомба впала. Перша бомба впала в Березіні, коло станції. Коло железного вокзалу перша бомба впала. Бабушка, большое вам спасибо. Я ще не доказала. Та як вони доїхали сюди, ці воєнні, і ми пішли з братом ще, вже корови позаганяли, пішли ще дивитися. Ну, наш цей капітан на подвір'ї живе, а він з нами по-хорошому, і ми собі ходимо там хоч би що. Нігде нам не запрещали з братом. Я собі лазила де хотіла. То мій ще там склад, я побачила, що він з бутилки. Така бутилка чорна, наче з канатиком. І він тако рвинув з рота і туди, під склад, турнув. А що він зробив там? Ну, турнув під склад. І я швидко побігла і сказала цьому, де дежурний оцей солдат, який дежурить там. Як він, вартовий. Як побігла, сказала, а тут і кажуть до мене, тебе мати гукала, щоб я йшла додому. А я ще не дійшла додому. А дивлюся, а він там, де ця станція, і коло станції буфетчик. Ця станція железнодорожна, і коло станції щось кинув через вікно. І я сказала цьому воєнному і побігла.
Ну, я не бачила, що з тої хати винесли, з того будинка, що вони винесли. А тоді ми йдемо з братом, а він, де вода, ото, пускає воду у цей, ну, у пароход, у поїзд, наливає воду. Та здоровий той кран. І до того крана підійшов і теж встромив туди щось. І я там сказала, що за це, то вони побігли бігом. Аж обидва побігли. Бабушка, большое вам спасибо.